10 травня 2019 року в Україні день діагностики меланоми. Це всеукраїнський соціальний проект, що проводиться щорічно, починаючи з 2009 року в рамках пан-європейської програми. Меланома – це одна з найагресивніших пухлин, які можуть з'являтися у людини. Якщо її діагностувати на початковій стадії і вчасно вилікувати або видалити, то шанси повністю одужати становлять 95-98%. Для цього використовують основний метод обстеження – це є дерматоскопія. Дерматоскопія – це є безпечний, нетравматичний метод діагностики. Він не потребує попереднього якоїсь підготовки і дозволяє диференціювати, відрізнити доброякісне новотворення від злоякісного. Останніми роками статистика не тішить. Все частіше люди хворіють на рак шкіри, зокрема і меланому. Якщо у європейських країнах 95% пацієнтів повністю одужують після лікування, то в Україні навпаки. Через пізні звернення за медичною допомогою практично усі випадки меланоми у пацієнтів закінчуються летально. Насторожити мають будь-які зміни на тілі, каже Оксана Ященко. Це може бути зміна кольору, розміру. Також, якщо у пацієнта виникають якісь суб'єктивні відчуття в ділянці родимки, тобто болючість, свербіж, кровоточивість родимки, у випадку її травматизації необхідно відразу звертатись до дерматолога. Ультрафіолет – головний чинник виникнення злоякісного новоутвору, кажуть лікарі, і радять зменшити до мінімуму час перебування на сонці і взагалі відмовитись від солярію. Якщо ж позасмагати дуже хочеться, то краще робити це до 10-ї і після 16-ї години. Обов'язково перед виходом на вулицю, незалежно чи це сонячна, чи похмура погода, потрібно користуватись сонцезахисними засобами.